Якщо все пояснити по-простому, без гарних слів і хитромудрих фраз, то щастя – це вертатися додому, де хтось давно очікує на вас. Нехай це буде чорний пес кудлатий, нехай це буде неслухняний кіт. Та так приємно відчиняти двері хати, які з порога всі кричать тобі «Привіт». Бо навіть якщо цінності розмиті, і що там далі буде, зовсім не лякає, ви лиш тоді щасливі на цім світі, якщо сьогодні вас ще хтось таки чекає.